Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Чергові тижневі новини про діяльність українського уряду. Оперативні новини, нагадую, у нас в телеграм-каналі, на Фейсбуці, в Інстаграмі та в інших соціальних мережах. Отже, хочу подякувати народним депутатам за підтримку урядового законопроекту, який завершує питання імплементації законодавства щодо недоброчесного лобіювання, зокрема про притягнення до відповідальності за такі дії. А також відзначу, що на цьому тижні уряд підтримав декілька документів, розроблених центральними органами виконавчої влади, які координуються Кабінетом міністрів України безпосередньо. Зокрема, це черговий документ, який регулює питання критеріїв необхідної допомоги, розроблений антимонопольним комітетом, який є нашим євроінтеграційним шляхом. А також питання внесено на службою Національною агенцією державної служби щодо унормулювання умов оплати праці членів комісії вищого корпусу. Нагадаю, що ми йдемо на шляху до відновлення конкурсної процедури. Відповідно, треба врегулювати це питання, адже об'єм роботи є великий. Окремо хочу зазначити, що уряд ухвалив своє протокольне рішення про відкликання двох законопроєктів, які уряд розробляв ще у 2021 році, щодо позбавлення уряду невластивих повноважень, а також щодо внесення змін до цілої низки законодавчих актів щодо імплементації питання деконцентрації та інших важливих питань, для того, щоб цих норми внести в наш урядовий законопроект про центр уряду, який в нас стоїть в програмі дій, який має об'єднати комплексно вирішити ці питання. Дякую вам, слава Україні!